ще до революції були чітке розуміння, що всі до останнього квадратного сантиметру райвідділку потрібно поставити під відеонагляд. Ми пам'ятаємо, що в Грузії реформа, зокрема, була архітектурною. Прозорі приміщення поліції, що видно, що поліцейські працюють, а не там роблять там слоника, хто знає, не дай Боже. Тому це безумовно потрібно робити, і звісно, все опирається в фінанси держави і інституційну здатність це все просто освоїти.